ребята, кто не медики, спуститесь, нам работать надо. Клипай, клипай вообще, клипай. Моргай, моргай, моргай. Дайте нам доступ людей, дайте нам доступ людей. Моргай, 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 моргай. Давай, давай. Мы тоже поддержим. Привет. Слушай, ну тут пиздец. А сейчас и ладно. Да, блядь, сука, задыхайтесь. Серёжка, день, блядь. Офицеры получают от чего? День? Блядь, стой, пацан. Блядь, за то, что...
Ребята, кто не медики, спуститесь, нам работать надо. Клипай, клипай вообще, клипай. Моргай, моргай, моргай. Дайте нам доступ людей, дайте нам доступ людей. Моргай, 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 моргай. Давай, давай, давай. Вот мы тоже подправились. Рад, привет. Слушай, ну тут пиздец. А сейчас я ладно. Да, блядь, сука, затыкайся, блядь. Ну, день, блядь. Офицеры получают противоз. День? Нет. Надо стуй. Вот так. Да, нет, за то, что... Там жарко. Блядь. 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 Бл
От я хотів запитання. Коли ви звалите з влади і не мучите народ український будете? Все парти. Так от, шановний мій чоловічок, який там вважає, що він хоче стріляти, вішати і ще щось. А ви ніколи не думали про те, що ми теж вміємо стріляти. Набагато краще, ніж ви. Розумнику, а так стріляти вміємо, що мало комусь не покажеться. Тому якщо ви вважаєте, що ми в чомусь не праві, голосуйте. Втікати з цієї країни ми не збираємо. З влади йти для того, щоб когось там удовлетворити, теж не збираємо. Якщо хтось хоче спробувати постріляти, хай спробує.